Як расисти поводили себе? Я ж тобі розказую, як білі тут скоти. Білі, та, щоб по-русски розмовляли. І по квартирах тут шарилися. Я їх ненавижу, ні бурят, ні расистов цих вонючки. Чого ви прийшли сюди? Хто вас звав сюди? Раз в два місяці вонючу гуманітарку привезуть, і то по паспортам давали. Я і не ходила, і не брала, провалися не в жопу. А що вони давали? Що вони там давали? Та крупи, думаю, що там давали? Крупи одні. А паспорт саме повинен був бути український чи? Да, український, а який російський, нафіг він нужен. А заставляли паспорта? Ні, поки ні, не заставляли. Не встигли, да? Не успіли. А голосувати заставляли, у нас ніхто не хотів, не голосував. А за що голосувати? А? За ну, за Путіна. За Путіна, за Росію, вонючу, за Росію. Мы не ходили. Дякуємо. Національна спілка журналістів України відновила друк. Зоря? Ага, Зоря. Зоря, так. Дякуємо. Та мені даже може ти не одну, а штук 8 дати, як старшим по дому. Я старша. Щоб ми всім повкидали в ящики. Тримайте. Скажіть, як зараз ви новини дізнаєтесь, що взагалі відбувається? Сестра живе в Харкові, дзвонить і розказує. Тільки так, так? Тільки так. Ми ж нічого, нам нема ніде нічого, ніхто не каже. Ми нічого не знаємо. Ми це почекаємо, будемо знати. Нам ніхто нічого. Нам же ніхто не оповіщає нас, нічого. Інтернету у нас немає, у нас і зв'язку на зеленому немає. Ну, зв'язок я так вже... Да. Зв'язок вже з'являється. Зв'язка немає на зелёному. У нас вишка перебита від дробиша, а вона покриває наш зелёний клін. У нас там не то, що інтернет. О, тут є інтернет, а там немає. Угу. Тут є зв'язок, а там немає. Знаєте, як-то вже за людьми заскучились. Ми отак одні і ті ж, знаєте, по гуманітарках, все. А так, кожен, як почнуть от это, з цього дому, з цього, всі дзвонять наші. Ну как там вышло, как квартира, как все. И все плачут домой хотят, так хочется домой. И не верят, что вот это вот тут прям жутко. Та маю тобі невеличкий подарунок від спілки журналістів України, від всіх нас. Вам. Дякую вам. Спасибо, мальчики, і вам спасибо. Все буде добре. Так, да, все буде добре. Все ще буде трошки добре. Буде взагалі все. Да. Ой, дай Бог, сподіваємось. Дай Бог, хлопці, дай Бог.